На черговому засіданні виконавчого комітету Ужгородської міської ради розглянули ряд питань стосовно змін у комісіях. Також члени виконкому проголосували за програму підтримки державної установи «Закарпатська установа виконання покарань номер 9». На реалізацію передбачено 1 200 000 із міського бюджету. Програма заповнена 2 роки. На 23-й рік програма передбачає 700 000 гривень на придбання дизельного генератора. На 2023 рік передбачено 700 000 гривень, на наступний – 500. Програма передбачає забезпечення належних умов перебування взятих під варту та засуджених осіб. Безперебійне надання електроенергії за допомогою придбання та підключення до електромережі дизельного генератора, а також зберігання енергоефективності. У рамках реалізації програми заплановані і ремонтні роботи. Як наслідок, тримання засуджених у Закарпатській установі виконання покарань буде покращене, як і умови роботи працівників. На сьогоднішній день в ній утримується тимчасово 499 осіб, плюс є режимним об'єктом і є необхідність закупівлі даного генератора. І на 24-й рік просять 500 000 гривень, це для проведення поточного ремонту та заміна сантехнічного обладнання в камерних приміщеннях. Також внесли зміни до складу комісії з організації дрібно-роздрібної торгівлі та погодження режиму роботи закладів сфери обслуговування та затвердили новий склад комісії з демонтажу самовільно встановлених малих архітектурних форм та тимчасових споруд. Прийняту програму підтримки державної установи «Закарпатська установа виконання покарань номер 9» розглянуть на сесії Ужгородської міської ради.